Динаміка розвитку технологій в Україні вона значно швидша, ніж в будь-якій країні. Найбільше зараз мене надихає робити проекти, які впливають на розвиток країни. Ну і звісно, що другий відомий кейс – це наш шлюб онлайн. Підходу до захисту дітей в інтернеті майже немає ні в одній Україні. А це треба прямо йти в Agentic AI і вчитися створювати різних агентів, різного програмного забезпечення. До того, що я кажу людям, я хочу, щоб ви у нас були щасливі. Легше годинка плавання і 20 хвилин медитації роблять чудеса. Це «Між рядками» з Ольгою Дьяковою. Тут зустрічаються люди, які змінюють Україну на краще. Підприємці, митці, лікарі, візіонери. Ми говоримо глибоко, відверто і без сценарію. Не про те, що видно, а про те, що між рядками. Сьогодні у мене чоловік, який 20 років працює всередині однієї з найбільш закритих технологічних компаній світу. І я одразу скажу, чому він тут. Володимир Орлов, General Manager Cisco Україна. 20 з гаком років у компанії, починав з роботи з клієнтами, далі партнерами, далі державні інституції в Україні, Азербайджані, країнах СНД, керує в Україні програмою Country Digital Acceleration. Це цифрові навички, кіберстійкість, освіта, підтримка критичної інфраструктури, Global Impact Ambassador і паралельно викладає на MBA у Києво-Могилянській бізнес-школі. Але привела мене сюди не його посада, мене привело те, що люди, які з ним працювали, кажуть про нього одне й те саме. Він може годинами пояснювати. Його людяність неймовірна. І йому це подобається більше, ніж усе інше. Ось про це я і хочу поговорити. Володимир, вітаю. Вітаю, Оля. Дуже приємно завітати до вас в гості. Але дійсно класно, бо я навіть не знав, що ми будемо в принципі говорити про людяність. Ми зараз в Києво-Могилянській академії робимо цілий курс «Людяність в». І там далі буде якась тема, наприклад, «Людяність в продажах». Так? І тому це дуже класна тема, яку можна зробити. Клас. Бачиш, це я не думала про тренди. Це, мені здається, саме необхідне, саме головна цінність, яку ми зараз маємо. Моє перше питання технологічне. Скажи, будь ласка, ти вже в новаціях, технологіях дуже багато років, але скажи, що останнє таке ти купив собі з гаджетів, що ти взагалі не використовуєш? Знаєш, таких гаджетів дуже багато. Ну, реально, тому що, якщо ми говоримо про інновації, то вони складаються з декількох компонентів. Це не просто про... ми будемо говорити про інновації як технологічні, так і інновації, може, в продажах і в маркетингу. То інновації – це про те, як ти задовольняєш потребу іншим способом, який до цього не існував. І тому дуже багато інновацій, саме маркетингових, де ми маємо один і той самий продукт, який задовольняє вже поточну потребу. А винахідництво – це коли ми створюємо щось нове, що створює взагалі новий ринок. І коли ми говоримо про інновації, тут треба відповідати на два ще питання. Чи можемо ми це зробити як компанія, наприклад, і чи є на це попит на ринку? І тому дуже багато інноваційних продуктів саме таким чином випускаються, вони можуть взлітати на якомусь першому етапі, а потім вони стають непотрібні, тому що це незручно клієнту, дискомфортно, він починає розуміти, що це не задовольняє найкращим способом його потреби, виходить інший товар-продукт. А якщо ми говоримо про будь-які гаджети, не знаю, там, наприклад, масажери, там ніг, плечей, рук, не знаю, там обличчя, очей. Недавно я купив собі масажер, який масує зону навколо очей. Ну і він дуже класно виглядав, інноваційний, сучасний, там було позиціонування, там ви прокидаєтесь і ви там прямо робите масаж, і ви фантастично виглядаєте, але такого ефекту не було, це була марна трата часу, і він більше не використовується, для прикладу. Бачите, чоловіки теж купляють такі гаджети. Друзі, у мене в руках футболка з зображенням видатного оскароносного режисера Девіда Лінча з його підписом. Ми робили цей дроп, коли він був у Києві у 2017 році. Ми розіграємо її серед наших коментарів. Коментуйте, задавайте питання, і у вас буде шанс отримати її. Володимир, давай ми з тобою повернемося. Мені дуже звідки ти, з якого місця? Я маю на увазі не місце на мапі, а саме то суспільство, твої батьки, місце, де ти народився.
ті цінності, які вони в тебе вклали. Де це було, як це відбувалось? Поділись, будь ласка. Угу. Ну, це така досить цікава історія, тому що якщо ми говоримо, я в принципі народився в Радянському Союзі. І оця безликість суспільства в Радянському Союзі, вона має якесь відображення в тому, яким чином формувалася моя родина, моя сім'я, тому що мій там батько з російським корінням, бабця одна з польським корінням, Західна Україна. Тобто ми такий класний мікс різних національностей, різних культур. І оскільки батько був військовим, то народився я фізично в Казахстані. Довго там перебував. Ну і, звісно, перші 7 років, 8 років мого життя – це російська мова, тільки російська мова, ніякої ідентичності, ніякої культури, однакові будинки, магазини, люди, всі рівні, ну всі цінності радянського суспільства. Ось, а потім сталася подія, коли батьки переїхали на Західну Україну. І це була неймовірна зміна від абсолютно нейтральної ідентичності, чи там громадянин Радянського Союзу, як колись було, до занурення в глибокі цінності, в культурні ідентичності. А це був ще Радянський Союз? Це був Радянський Союз, але Західна Україна, Львівська область, Тернопільська область. Зберігали цю це колиски української культури. І в мене дідо з бабцею, вони жили в Львівській області, недалеко від Львова. І дідо, він курував всі свята, які були пов'язані з Різдвом, Пасхою і так далі. Тобто він ставив вистави, колядки, щедрівки, ходили по селу. Тобто ми одразу окунулися через свого діда в українську культуру, в українську ідентичність. І я пам'ятаю, коли, ну, звісно, що, по-перше, російськомовний, по-друге, з прізвищем Орлов, не найкращий, це прям джекпот на Західній Україні. Але ніхто, от знаєте, деколи кажуть, що там якийсь ніхто за всі ці роки ніяким чином це не повпливало на те, як ми там проживали, як сім'я, тому що всі коріння, одна частинка була в українській культурі. І тому, в принципі, десь з 8 років, коли ми вже жили в Україні, ми занурились в українську культуру, в українську історію і формувалися як українці. І тому, якщо казати, хто я на мапі, то я більше себе ідентифікую навіть за тим таким корінним українцем, із українською ідентичністю, з українською культурою, тому що я прожив в українській, незважаючи на те, що це був Радянський Союз, в українській культурі, в українській ідентичності дуже багато років на Західній Україні. Ну, бачиш, це багато вже говорить про твою особистість. Тобто ДНК України, справжньої України, вона була закладена в тебе саме в серці українського народу, можна так сказати. А скажи далі, як вибудовувався у хлопчика з Радянського Союзу, який твій був шлях такого вибору йти в технології? Де ти навчався, яка в тебе базова освіта, як хлопчик Західної України, який народився в Казахстані, занурився в сучасні самі потужні технології? Ну, по-перше, треба сказати, що рівень якоїсь конкуренції, він був закладений ще з самого дитинства, тому що ми з братом двійнята. І це зовсім інше відчуття, коли ти зростаєш з таким же, як ти. Ми двійнята, ну це майже подібні, це не зовсім подібні, є різниця. Ось, але у нас перша конкуренція була між собою. Тобто ми все хотіли робити краще, ніж брат. Він хотів робити краще, ніж я. Я там був кращий в математиці, він там був кращий в фізиці. У нас завжди була така конкуренція. Ми сиділи, навчалися за одним столом. Тобто ми весь час були поруч. Ми в одному класі вчились, одним спортом займались, в одному університеті навчались. Тобто і оці засада завжди показувати кращий результат вивела нас на те, що ми в більшості випадків наша основна ціль була конкурувати між собою, ніж конкурувати з кимось, бо це було найбільшим нашим таким захопленням, як я зроблю краще, ніж мій брат. Ось. І тому ми дуже класно закінчили школу, це золоті медалі в школах. І, звісно, потім, коли ми закінчили школу, постало питання, а куди ж іти далі навчатися? І хто пам'ятає ті часи,
то основне там було кудись хоча б вступити у виш, тому що в тебе або училище, або армія, або вищий навчальний заклад. І тому тут вибір був очевидний, треба було йти в вищий навчальний заклад. І ми почали розуміти, хотіти зрозуміти, де ми найкраще, щоб саме використати. Наприклад, я був сильний в математиці, я хотів піти в педагогічний університет, навчати далі. Як виявилося, потім моє було натхнення, але це було абсолютно правильним вибором вибрати технологічний вуз, а потім викладати, ніж би викладати, а потім обирати якісь технологічні навики. А брат хотів бути лікарем, бо він класний, хімія, біологія. Ось, але доля вирішила так, що ми, оскільки ми золоті медалісти, в технічний університет можна було податись по співбесіді. І ми цю співбесіду там за годинку пройшли, і вийшов голова комісії, каже: вітаємо, ви прийняті в вищий навчальний заклад. І це не був такий свідомий вибір, це просто був, ну, можна сказати, знаєш, прямий найпростіший. Прямий найпростіший, і причому, можна сказати, це така удача, де потім півліта в тебе вільного на те, щоб ти ще відпочив, і ми вирішили, ми більше нікуди не будемо, бо там це якраз був рік, де можна було по тестам поступати в університет, і ми зробили собі цілий план. Спочатку технічний університет, потім педагогічний університет, потім медичний університет, і потім на крайняк фізкультурний факультет педагогічного університету, бо ми разом займалися плаванням. І так ціле літо було розписано на те, щоб вступити в якийсь університет. Але перша спроба була досить успішною, і ми з братом не жалкуємо ні секунди про вибір цього університету, тому що це настільки було класне навчання. Я от завжди говорю, що дуже багато залежить від самих викладачів, що вони хочуть, як вони хочуть ці предмети викладати. Я завжди хочу, щоб студенти хотіли навчатися, не їх там заставляли навчатися, а хотіли. І тоді був Тернопільський державний технічний університет, і зараз технічний університет, а тоді був якось там щось там, якийсь інший, не пам'ятаю вже точно цю назву. Ось, але вони настільки класно побудували програму навчання, бо ми вступили на автоматизацію технологічних процесів. Це все, що пов'язано там з роботами, програмуванням, маніпуляторами, потім ще була комп'ютерні науки. Ось, що це було неймовірно цікаво навчатися. От в університеті було неймовірно цікаво навчатися. І цей університет в якомусь періоді, напевне, через те, що були класні програми навчання і класні відгуки студентів, привернуло увагу компанії Cisco. В 99-му році, неймовірно, так, голова представництва компанії Cisco відвідав Тернопільський державний технічний університет. І Cisco вже було в Україні? Cisco в Україні з 96-го року. Угу. Так, програма мережевих академій, здається, була запущена в 98-му році. І голова представництва Cisco приїхав в Тернопільський університет і каже: слухайте, тут у вас настільки все класно, що ми б хотіли, щоб ви стали першою нашою мережевою академією в СНД. Угу. Ну, давайте, то був вже кінець Радянського Союзу, так, і ми стали першою академією, ми заснували першу мережеву академію якраз в Тернопільському технічному університеті, і ми з братом, як це не дивно, були першими інструкторами в СНД компанії Cisco по навчанню студентів мережевим технологіям. Неймовірно. Тобто ти прямо зі студентських років потрапляєш в Cisco. Ну, не ти потрапляєш, а Cisco тебе знаходить. От десь отак. І тому, коли ти кажеш, що я там 20 років, я безпосередньо більше 20 років працюю в Cisco, але з 99-го року я залучений до діяльності компанії Cisco в Україні, і перші мої завдання було це навчати. Ми були регіональними інструкторами, і ми навчали локальних інструкторів в вищих учбових закладах, щоб вони далі вже навчали студентів. Яка стратегія технологічної компанії? Одразу заходити на ринок і йти в університети. Тобто це була така стратегія. Зараз це ми називаємо глобально, це величезна глобальна програма. Якщо говорити про Україну, це більше 50 тисяч студентів навчаються щороку. В Україні? В Україні, так. Ми маємо десь більше 170 інструкторів, які працюють. Близько 500 інструкторів в 175 вищих учбових закладах України. Тобто майже багато учбових закладів є мережевими нашими академіями.
десь по нашій статистиці, аналітиці, десь 95-6% працевлаштовуються саме по спеціальностям, які вони отримують у нашій програмі, а не по вищим учбовим закладам. І це основна ідея – дати університетам чи студентам університетів можливість здобувати найновіші знання. Тому що ми розуміємо, що університет не може тримати такий рівень знань, який відповідає рівню інновацій, які мають такі технологічні компанії, як Cisco, Microsoft, не знаю, там IBM, чи Nvidia, чи ще якісь. Тобто є дуже велика затримка між інноваціями і потім, як ми готуємо фахівців до цих інновацій. Звісно, що зараз з розвитком AI цей проміжок, він дуже сильно змінився. Але для того, щоб бути висококонкурентним на ринку праці, ти повинен вже трошки більше знати, ніж тобі дають університети. І якраз про це такі програми, як Cisco, програма мережевих академій, де ви здобуваєте поза навчальною програмою ці знання. Деякі університети впровадили нашу програму в учбові навчальні програми, і тому вже можете навчатися останнім там якимось технологічним інноваціям. Я тут одразу буду пригати, і ти, як то кажуть, не по сценарію. Ти батько, в тебе є донька, і вона якраз в тому віці, коли вона повинна обирати, чому навчатися і куди йти. Скажи, які в тебе челенджі, і що б ти порадив саме таким молодим спеціалістам та тінейджерам, які обирають вуз, і що їм необхідно обирати, які навички, щоб бути конкурентним, там, я не знаю, за 3-4 роки? Знаєш, моя основна порада, можливо, і буде дивна, говорячи про проблематику. Якщо я буду порівнювати, наприклад, свій стан, коли я обирав в такому віці, як моя зараз донька, що мені робити, то це, як ви вже чули, така декілька виборів, і вони не пов'язані були з конкурентноздатністю моєю на ринку праці. Якщо ми говоримо зараз про сучасний світ, я б казав, що дуже важливо – це базові науки. Тобто, якщо ви розумієте базові, тому що настільки світ динамічно, швидко змінюється, що я б навіть не боявся робити помилки в обиранні спеціальностей, бо не в спеціальності буде зміст, а в спеціальності в тому, в твоїх навиках, в твоїх, може, навіть цінностях. Бо коли дуже часто мене питають, якого я продавця б обирав, який має супернавики, закриває короткострокові цілі, чи який має класні цінності і не обманює, і не знає, як продавати, то я б обирав друга, який має класні цінності, тому що він буде успішний в короткостроковій і довгостроковій перспективі. Тому моя їй порада, я їй раджу, так? Розвивати свої персональні навики і розуміти, що тобі подобається, що тобі не подобається, які твої сильні сторони, в більшості чого ти не можеш, не хочеш робити, що тобі не подобається. І на базі цього діяти, тому що тільки це є твоїм ядром. Все решта, будь-яка спеціальність – це ж форма, це не змістовна річ. Тобто ми додаємо собі якоїсь форми, і дуже багато людей по житті міняють спеціальність, правда ж, перенавчаються. Зараз настільки швидко світ змінюється, що я б не боявся перенавчатись, тому що ви можете перенавчитись, знайти щось нове, знову спробувати. Це, знаєш, як підприємницький дух. Зараз навчання таке підприємництво. Не треба швидко, як кажуть, fail fast. Зроби помилку швидко. Чим швидше ти зробиш помилку, тим більше ти будеш знати, що тобі найбільше подобається, що тебе надихає і мотивує. І от в цьому і є успіх – знаходити речі, які тебе надихають і мотивують. Я не кажу, не треба робити того, що тобі не подобається, бо в більшості, коли ми наймані працівники чи навіть підприємці, ми мусимо робити і те, що нам не подобається, але рухає нами те, що нас надихає. Друзі, у мене в руках футболка з зображенням видатного оскароносного режисера Девіда Лінча з його підписом. Ми робили цей дроп, коли він був у Києві у 2017 році. Ми розіграємо її серед наших коментарів. Коментуйте, задавайте питання, і у вас буде шанс отримати її. Скажи, будь ласка, а що тебе надихає? В тебе така довга, успішна кар'єра в компанії Cisco.
Це одна із найпотужніших світових компаній. Я точно знаю, що вона дуже політизована в свободі і в самовираженні. Що тебе мотивує? Вплив, який ти можеш робити на суспільство, команди, з якими ти працюєш, з технологіями, які змінюють. Скажи, що тебе надихає і які в тебе такі були, може, знаєш, вершини в твоїй кар'єрі, тому що я знаю, ти ще багато років керував компанію Cisco в іншій країні. Чому ти взагалі, маючи можливість, я впевнена, обрати будь-яку посаду поза країною, саме продовжуєш працювати тут? Угу. Ну, я скажу, що мене зараз дуже надихає останні роки, і це пов'язано безпосередньо з Україною, тому що коли ми дивимося на розвиток цифровізації України, то динаміка розвитку технологій в Україні вона значно швидша, ніж в будь-якій країні. І будь-хто, хто приїжджає там і дивиться, не знаю, на наш фінансовий сектор, банкінг чи Дію, вони всі вражаються тим, що ми маємо, що ми можемо відкрити рахунок за хвилини, не знаю, гроші переказуються не дні, не в паперовому форматі. Я зараз завожу в екстремум. Ось, але найбільше зараз мене надихає робити проекти, які впливають на розвиток країни, не тільки на розвиток країни, а ще й показувати їх всередині компанії, змінювати компанію зсередини за рахунок того, що ми робимо тут в Україні. І ми маємо можливість, і ми тут в найкращій позиції зараз робити такі проекти, які до цього ніхто ніколи не робив і навіть не знав, що так можна було робити, бо ми в таких умовах, в яких знаходиться не дуже багато країн. І, наприклад, ми зробили дуже класний проект з Укренерго. Про нього можемо розповідати, бо це глобально відомий кейс. І CNN про нього писав. І ми здобули найбільшу винагороду технологічно, називається Pinnacle Award, для рішення, яке дозволяє Укренерго балансувати енергетичну мережу за допомогою мережевого обладнання під час повітряних тривог, коли глушиться GPS-сигнал. Тобто тоді, коли немає GPS, мережа не може синхронізуватись, бо в неї немає синхронізації з світовим годинником. І ми маємо відключення світла довші в одних регіонах, а відключення світла менші в одних регіонах. І коли зараз з нашим рішенням блокується GPS-сигнал, мережа знаходиться в балансі, і ми маємо, якщо маємо відключення світла, то вони десь всі однакові, ми балансуємо мережу, і Укренерго каже, що за рахунок цього рішення вони за цей час, коли це рішення працює, ми запобігли 41 дню відключень світла в Україні. Wow. І коли ми сказали це всередині компанії, компанія каже, слухайте, давайте подивимося, що ви там такого зробили. Це нам допомагав бізнес-юніт. Він сказав, слухайте, це класне рішення, воно точно потрібно в світі. І компанія Cisco глобально змінила програмування всіх своїх продуктів, операційної системи, додала цей модуль, операційну систему глобальних продуктів. І тепер будь-яка енергетична компанія може використати цей функціонал на тому, що ми зробили тут для Укренерго. І це було неймовірний успіх як всередині, так і в Україні. Тобто воно не тільки дозволяє зробити отакий цифровий вплив. Навіть хто б міг додумати, що там годинник світовий настільки важливий в енергетичних рішеннях. Ну і звісно, що другий відомий кейс – це в нашій співпраці. Тут у нас було мінімум зусиль. Там більшість все-таки зробила Дія і Міністерство цифрової трансформації. Ми просто допомагали їм реалізувати цю ідею. Це шлюб онлайн. Це також дуже відомий проект. Як ми знаємо, журнал Time в 2024 році він визнав цей проект як найбільш інноваційний проект. У світі. А це тільки у нас, ми були самі найперші, так? Я так розумію, у світі. Ну, це ж не просто так зробити технологічне рішення. Це ж цілий комплекс дій і законодавчих дій. Там було залучено Міністерство юстиції, звісно ж. Тобто це, щоб зробити таку послугу, яка офіційно визнається державою в цифровому форматі, це не просто зробити технологічне рішення. Тобто це набагато складніше з точки зору операційної побудови такого процесу законодавчого на законодавчому рівні. І тому ми були перші, хто зробив такий проект. Хоча зараз в світі вже також багато країн запускають подібного роду проекти. Але в 2024 році ми були визнані як один з інноваційних проєктів в світі.
запис в історії вже є. Ну так, і от повертаючись до що мене надихає, це перше, це от такого роду інновації чи ідеї, які до мене, якщо хтось каже, слухай, ми маємо щось зробити. В мене недавно було якраз спілкування з одною компанією, яку ми надали фінансовий грант. Тому що у нас в Cisco є технологічні гранти і фінансові гранти компаніям, які ми хочемо підтримати з точки зору їх впливу на суспільство. І цей грант був пов'язаний з захистом дітей в інтернеті. Ми вийдемо з офіційною комунікацією з ними, тоді, напевне, зможемо вже говорити. І я кажу, давайте ми зробимо таке рішення, якого немає ніде в світі. Тому що, наприклад, підхід такого якогось підходу до захисту дітей в інтернеті майже немає ні в одній Україні. Хтось хоче забороняти пристрої, хтось хоче обмежувати соціальні мережі, треба співпрацювати, хтось хоче зробити дитяче ID. От і ми ставимо собі таку амбіційну ціль зробити такий проект, де він буде визнаний як один з найкращих проєктів, який можна потім буде впроваджувати в різних країнах для захисту дітей в інтернеті. Або інший проект ми побудували разом з Київською міською адміністрацією, проект «Безпечна школа», безпечне освітнє навчальне середовище, яка не тільки демонструє безпечне освітнє навчальне середовище, а є деякою платформою відпрацювання, як ми маємо захищати дітей в шкільному середовищі. Це не тільки в інтернеті, це в шкільному середовищі, і тому воно є такою базою для відпрацювання інновацій, для інноваційної стратегії Він-Він. Це ми спільно з Мінцифрою працюємо, з Міністерством освіти, з Київською міською державною адміністрацією, з адміністрацією президента, тому що вони також дуже сильно переймаються і, в принципі, зробили дуже багато роботи для того, щоб описати безпечне освітнє навчальне середовище. І зараз ця школа – це одна з найбільш цифровізованих шкіл в Європі. Я не буду казати в світі, але в Європі ми приймаємо там навіть іноземні делегації. Недавно в цю школу відвідала парламентська делегація Швеції. Як ми знаємо, Швеція хочуть кардинально прийняти рішення, прям заборонити використання власних пристроїв в школі. І вони 6 представників різних партій, вони приїхали і відвідували цю школу, де ми з ними говорили, які можливості є, коли ви дозволяєте використовувати власні пристрої, тому що ми там показуємо, як дозволити і захистити. Це перше, як дозволити і контролювати, бо контроль – це прямо контроль вашого, тотальний контроль вашого пристрою. І потім заборонити. Бо ми кажемо, коли ми щось забороняємо, питання часу, коли хтось знайде, як обійти цю заборону, і ми дуже багато втратили. Тобто ми не знаємо, що відбувається, так? Що відбувається з дитиною, як вона використовує цей смартфон в мережі мобільного оператора і чи використовує. Тобто це такий дуже класна площадка для дискусії, щоб знайти найкраще рішення. І ми всі розуміємо, що найкращого рішення єдиного немає. Кожна громада, вона буде визначати, як буде виглядати безпечне освітнє навчальне середовище. Головне, щоб в неї були можливості для того, щоб це зробити. Це все звучить просто неймовірно, особливо коли ми розуміємо, що ці всі новації відбуваються за повномасштабного вторгнення в Україну. Скажи, будь ласка, у нас зараз дуже багато таких побоювань, так, і сприймання штучного інтелекту. Угу. Я точно знаю, що ви та, напевно, компанія, яка буде якраз контролювати взагалі розповсюдження і цю всю екосистему штучного інтелекту. Скажи, будь ласка, як пересічному громадянину, взагалі підприємцю, я не знаю, батькові, матері, інтегрувати Artificial Intelligence в своє життя повсякденне? Тобто не професійні тузи, які ми, коли десь працюємо в корпорації, ми вже працюємо в якійсь екосистемі, де вони присутні. А саме в повсякденному житті, що ми можемо зробити, щоб себе якби підвищити свою конкурентну здатність, стійкість і так далі, кіберстійкість і взагалі професійну стійкість. Ну, тут, я думаю, що основна порада, вона проста, і ми бачимо, зараз, якщо говорити про такого
основного тестувальника. Я не знаю, чи ти знайома з Валерією, але скоріше всього знайома. Валерія Іонан, вона Так, дуже точно. класно використовує Artificial Intelligence для того, щоб спростити своє повсякденне життя, тому що вона була колись замміністром цифрової трансформації, потім і радником міністра оборони. І вона дуже інноваційна, дуже ідейна, і вона якраз показує я дуже рекомендую дивитися, як вона це робить, тому що вона це робить в такому повному масштабі. Тобто це така гвардія асистентів, які раніше, щоб Валерія щось зробила, вибачте, що так в третій особі, якщо Валерія нас буде дивитися. Валерія, привіт. Я не сподіваюся, що ти будеш дивитися нас. Валерія, привіт. Ось. Якщо Валерія раніше щось робила за декілька днів, і їй треба було декілька людей, щоб зробити те, що вона хотіла зробити за ці декілька днів, то зараз це все робить AI-асистенти. AI-асистенти постять. Звісно, що є якісь певні недоліки, якщо ми будемо слідкувати за цифровими каналами, то вже не той контент, він не такий персоналізований, він не такий живий, але це ж все питання часу. Так? Але те, що, наприклад, ми системно там в 9:00 вам пишуть пост, а потім хтось ще, Artificial Intelligence робить цей пост, створює графіку, і він постить за вас, і веде календар, і зустрічі, і у вас інтегрований голос, і все. Тобто це неймовірні можливості. Я б казав те, що ми раніше, основний висновок тут, якщо ми навчимось використовувати агентів, хоча б для організації свого робочого часу, це вивільнить значну частину нашої ефективності. А якщо ви ще полюбляєте, наприклад, працювати з ідеями, не любите рутину, то це взагалі буде значне полегшення вашого життя. То основна рекомендація – треба навчитись не тільки його використовувати для якихось базових запитів, типу «допоможи мені відповісти», чи перевір щось, чи знайди якусь інформацію. Треба прямо йти в Agentic AI, в агентів, і вчитися створювати своє середовище різних агентів, різного програмного забезпечення, і тоді ви будете досить ефективним. Тут навіть люди, які будуть мати на службі в себе отаких агентів, вони будуть значно ефективніші, ніж люди, які просто, наприклад, використовують той же AI для звичайних базових запитів. Тобто така порада – просто апгрейднути свою рутину. Апгрейднути свою рутину – це перший рівень. Це як коли ми переходили з цих кнопочних телефонів на смартфони. Я думаю, що це саме така ситуація. А якщо ми переходимо від технології до все-таки людяності. Я знаю, що ти давно викладаєш в КМБШ, в Києво-Могилянській школі. Починав ти викладати ще в університеті. Так. Я розумію, що для людини на такій позиції, як ти, 24/7 відрядження, своя команда, постійні графіки, зустрічі, інтерв'ю, ти знаходиш час ось для цієї соціальної діяльності. Чому? І що це тобі дає? По-перше, я скажу, що мій основний пріоритет, якщо ми говоримо про мої пріоритети як керівника чи керівника компанії Cisco, і для людей в компанії Cisco це було, в принципі, скажімо так, трошечки зміна навіть такого фокусу від бізнесу і компанії, яка дуже дисциплінована, ми прям дуже дисциплінована компанія, у нас прям дисципліна, до того, що я кажу людям, я хочу, щоб ви у нас були щасливі. Тобто для мене це топ-пріоритет. Якщо людина почувається в нас нещасною, відчуває негативні емоції, це перший мій пріоритет, я хочу, щоб це позбулось. Так? Я навіть дивлюся, що подобається, що не подобається, я одразу це адресую і хочу зробити так, щоб працівник, бо ми не живемо, щоб працювати в компанії Cisco, правда ж? Ми живемо, щоб жити своє життя і бути щасливими, і в нас якісь свої пріоритети. Компанія Cisco – це просто один з інструментів, які ми в своєму житті використовуємо. І я так до цього відношуся. Так що люди в нас працюють і повинні бути щасливими – це мій перший пріоритет. Так, і якщо щось тут не так, скільки б ми чогось не робили, коли людина в нас почувається нещасливою, вона страждає, їй не подобається, уяви, як це потім масштабується.
Так, потім масштабується на партнерів, потім через партнерів на наших замовників, і ми в довгостроковій перспективі не успішні. Тобто, коли я буду казати, яка основна формула успіху будь-якої компанії, це щасливий працівник. Так, потім вже там клієнт, партнер і так далі, тому що щасливий працівник – це в нашому контролі. Ми можемо хоча б це побачити, бо далі вже ця система, вона набагато складніша, тому що це вже ми і партнери, ми і замовники. Тобто кінцева оця замовники і їх замовники – дуже складна система. Тому для мене це важливо. Потім другий мій пріоритет, який я хочу, щоб команда розуміла і партнери розуміли. Я хочу, щоб у нас з партнерами були спільні цілі. От прямо спільні цілі, і якщо ми будемо думати про це, це основний успіх в бізнесі. Так і коли ми говоримо про партнерство, то якщо спільних цілей немає, питання часу, коли ми не будемо партнерами. І тому на будь-якій дискусії, коли я говорю з партнером про наш бізнес, їх пріоритети чи наші пріоритети, я завжди ніколи не кажу слово «ми» або «ви». Я кажу, ми як Cisco або ви як партнери. Я кажу, ми як партнери, що для нас важливо, що для нас разом. Тобто я хочу нас об'єднати в спільні цілі. І друге, виставити дуже амбіційні цілі, бо ми звикли, по-перше, казати, що ми живемо в складні часи. Це вірно, так, що нам складно, і ми в залежності від цієї складності виставляємо собі якісь не дуже амбіційні цілі. Я кажу, давайте вийдемо за цю рамку. Ми розуміємо, що це вже є, це вже даність. Нам треба це прийняти і використати це як можливість. От, наприклад, швидкість інновацій в нашій країні набагато вища, ніж в іншій країні завдяки тій ситуації, в якій ми знаходимося, завдяки війні, бо в нас немає часу просто дуже довго щось експериментувати, винаходити. Нам треба швидко, бо нам потрібно перемагати. І ми вже домінуємо, як ми бачимо, з точки зору, наприклад, дронової війни. І тому, повертаючись до партнерів, коли ми говоримо, то я хочу, щоб в нас була спільна ціль. І коли ми говоримо про третій периметр, це партнери і наші замовники, або навіть якщо ми говоримо про кінцевих споживачів, я завжди кажу, бо хтось мене питає, яка там стратегія в продажах. Я не хочу, щоб були продажі. Бо я кажу завжди, найкращі продажі – це їх відсутність. Це коли клієнти купують, а не ми продаємо. І тому нам потрібно робити такий досвід, що клієнти хочуть звертатись до наших клієнтів. Наприклад, бути, не знаю, там клієнтом якогось банку X, тому що він використовує такі технології, в нього класний клієнтський досвід. І це зовсім інший підхід. Це трансформація від думання про клієнта. Думалка є Анастасія Владичинська, яка в Києво-Могилянській бізнес-школі викладає сервісність. І вона каже, що таке коротко сервісність? Сервісність – це думалка про клієнта. Так, і от мені подобається це, що коли ми говоримо про кінцевого клієнта, це думалка про клієнта. Нам треба так, щоб клієнт мав класний клієнтський досвід, і тоді нам не треба ні продавати ні в короткостроковій, ні в довгостроковій перспективі. Давай повернемося і все-таки прийдемо в КМБШ. Я знаю, як викладати в MBA, ти викладаєш людям, які вже досягли певних успіхів в бізнесі. Угу. Як це? Тут трошки інше. Там ти управляєш і вибудовуєш продажі, і все робиш для того, щоб ті проєкти, які робляться в Україні, вони були відомі всьому світу, щоб команда була щаслива. Угу. А коли викладаєш, можна так сказати, якраз і ти спілкуєшся з тими людьми, які співпрацюють з твоїми партнерами. Так. По-перше, я викладаю на багатьох програмах, але дійсно такий найвищий челендж для мене це все-таки President MBA, тому що в Києво-Могилянці є два MBA – Executive MBA і President. Executive – це топ-менеджери, а President – це власники бізнесу. І, звісно, друга класно, що під час навчання на MBA, ми кажемо в Києво-Могилянці, що ми школа думки. Наше завдання зробити так, щоб ви думали. Як, це вже інше питання, але ми не хочемо дати якихось конкретних відповідей, як робиться це, хоча там це також є. Але ми даємо дуже багато різних варіантів вибору. Вам треба вибрати
те, що найкраще буде працювати для вашого бізнесу. І президент MBA, особливо успішних компаній, зважаючи на те, що я не підприємець, у мене немає успішного бізнесу, але я можу допомогти підприємцю зробити його ще бізнес успішнішим тільки через те, що ми будемо збирати. І, наприклад, коли 2 роки вони вчаться на президент MBA, а потім в кінці я їм кажу, забудьте все. Ну, це ще один тест на те, щоб подумати, так, позбудьтеся ваших цінностей і позбудьтеся ваших знань, тому що інакше ми всі розуміємо, що наші знання і цінності – це наше обмеження. І от, до речі, відповідаючи ще може на питання, а який може бути навик в людини, я не кажу робити не в невідповідності своїх цінностей знань, але вміти їх відкладати в сторону. Тому що, коли ми маємо якісь певні цінності і певні знання, вони є сильно нашим обмеженням. Я роблю на президентський перший приклад, я там їм пишу 3 числа, 13, 15, 17, потім пишу 1, дужка, 2, дужка, 3, дужка, і питаю, яке число зайве. За всі ці роки, може, одна людина з 1000 сказала відповідь, яку я хотів почути, так? Тому що 13, 15, 17 важко знайти число зайве. Але насправді там зайва 2. Але ми 2 не бачимо, тому що ми кажемо, наші знання кажуть, 1 дужка, 2 дужка, 3 дужка – це нумерація. Так, а ми починаємо накладати свій апарат знань на 13, 15, 17. Я що роблю? Сильне обмеження комунікативно і візуально. Питаю, яке з цих 3 чисел, бо якби я сказав, яке з 6, швидко би знайшли рішення. Так, а яке з цих 3? Обвожу його ще там колом і кажу 3, знайти рішення майже неможливо. Майже неможливо. І це приклад того, що наші знання, зовнішній фактор обмеження, які є на ринку, комунікативні обмеження. Чому комунікації такі важливі? Тому що комунікації – це є обмеження, які нам окреслюють для того, щоб ми могли прийняти рішення. Тільки в цьому. І коли ми не вміємо виходити за рамки комунікації, за рамки своїх знань, не вміємо прибирати свої цінності, тому що не все, що в світі існує, ми вважаємо поганого, є поганим, але ми думаємо, що це погано і маємо такий якісну оцінку. І це основне завдання на президент MBA. Це прибрати, показати їм, як можна мислити без знань, без цінностей, без обмежень, і потім в кінці повернути і сказати, а тепер повертаємо ці свої знання. І вони починають бачити набагато більше. І мені дуже подобається ефект на президент MBA, що вони виходять з першого дня і кажуть, вау, це класно, ми зібрали, але ми ж нічого, ми просто розібрали. Знаєш, там розібрали автомобіль і зібрали автомобіль. В результаті ми маємо той самий автомобіль. Але тепер ми маємо навик розбирання і збирання автомобіля. Так, ми розуміємо, з яких компонентів він може складатися і що ми можемо отримати в результаті того, що ми там складемо його правильно чи складемо його неправильно. Знаєш, я дуже хотіла тобі задати питання, в мене було по сценарію, як ти відновлюєшся? Але після цього я хочу в тебе запитати, як ти перезавантажуєш свій мозок? Є 2 речі, які перезавантажують мій мозок. І це прямо я свідомо їх роблю. Перше – це плавання. Тому що плавання, неймовірно, що дійсно, коли ви за день дотичні до багатьох завдань, до багатьох рішень, зустрічаєтесь з багатьма людьми, що це якось впливає також на те, як я себе почуваю в кінці дня, як я себе відчуваю. І перше, це, звісно, плавання, коли ви стрибаєте в воду, хто б що б не хотів, ви не можете там читати смски, повідомлення, імейли, тобто у вас годину абсолютної відключки, абсолютної тиші. Я це називаю відключення всіх мікростресів. Бо як би ми не хотіли, що б ми не робили, телефон, дзвінки, зустрічі – це все мікростреси, які потім до кінця дня накопичуються. І друге – це, звісно ж, медитація. Тобто це ритуал, практика. Вона посилюється в певні періоди, бо, я не знаю, ти, напевно, знаєш, що я обожнюю аюрведу і аюрведа 192. Віктор Бацишин, привіт. Віктор Бацишин, привіт. Так. І це, по-перше, треба віддати належне Віктору
там 6 років назад він і його клініка взагалі мене відновили, поставили на ноги, бо я приїхав з Азербайджану, думав, що все, це вже кінець життя в цьому віці. Але Віктор Бацишин каже, слухай, це не кінець, це тільки початок. І каже, як ти вже всюди пробував, то спробуй в нас. І це дійсно був дуже правильний вибір, тому що це приведення в баланс свого тіла і свого духу або свого емоційного стану. І тому реально відключитися і відновити себе можна тільки під час медитації. Я в це свято вірю, тому що це прямо те, що дуже сильно працює. Тому якщо це ще робити регулярно, і ще двічі краще на день. Двічі краще на день, не один, а я приходжу тільки там під час панчакарми там двічі на день, а так, в принципі, це ритуал такий, який обов'язковий. І після цього ви однозначно маєте ще більше сил, ніж до цього було. Тому це два основних інструменти. Треба фізично себе розслабити. А вода ще знімає всі напруження м'язові, так, відключає оці всі ваші слухові і візуальні сприйняття. І це значно полегшує. Годинка плавання і 20 хвилин медитації роблять чудеса. Клас. В моєму проєкті «Між рядками» є постійні питання. Скажи, будь ласка, що ти зробиш по-новому після нашого інтерв'ю? Після цього неймовірного місця? Ну, по-перше, мені основний інсайт, коли я сюди попав, це, звісно, культура. Коли ми говоримо про нашу ідентичність, культура, мова – це наша ідентичність. І чому ми не приділяли до цього часу уваги? Я розумію, що ми дуже багато уваги приділяємо світі, дуже багато приділяємо взаємодії з різними міністерствами по цифровим трансформаціям, розвитку громад і так далі. Але це мені дало основний інсайт, що культура – це основний фундамент. І що тут щось треба зробити. Тобто я прям надихнувся, я сюди зайшов. Це був неймовірний перший ефект, а як ми знаємо, що цей перший вау дає основний кращий, класний інсайт. Я думаю, бляха, десь ми не допрацювали з точки зору культури. І тому хочу придумати щось, що ми можемо зробити в цьому напрямку, тому що це одне з тих впливів, які ми і шукаємо. Через культуру, через мову, через наші цінності робити якісь речі, додати сюди трішечки технологічності, залучити сюди ще більше людей, інноваційності і як основу мати культуру. Тут просто не вистачає маркетингу, як каже Олена Мальцева. Так, тут трішечки не вистачає маркетингу, тут є все, що нам потрібно для основи цінностей, але не вистачає маркетингу. Ось, але з точки зору нашого імпакту, як Cisco, то культура – це один з напрямків, куди б ми хотіли дивитися для того, щоб мати такий великий вплив. Я дуже сподіваюся, що з твоїм керуванням в компанії Cisco я дуже хочу, щоб ви зробили якийсь такий проєкт, щоб також бути країною номер один в культурі і прославити нашу країну вже з нашою культурною спадщиною. Скажи мені, будь ласка, 3 речі, які змінили твій світогляд або вплинули на твоє світосприйняття. Перше – це місто. Звісно, основне перше, що дуже сильно вплинуло, коли я почав розуміти культуру, мову, це якраз коли ми повернулися з Казахстану і потрапили на Західну Україну і мали щастя бачити ці українські традиції, які збереглися на Західній Україні. Це прямо чітко дає розуміння, хто ми, так, тому що дуже часто, коли ми говоримо, знаєш, є там різні думки, так, що ми можемо, скажімо так, не розрізняти мову чи культуру, і що ми там людина світу. Але коли ми будемо говорити про себе особисто, ми ж чітко розуміємо, хто ми. Так? І так само нація чітко розуміє, хто вона, чим вона, яка її ідентичність. І мова тут культура, основні складові. Це не дуже очевидно. Ми, коли вже це говоримо, ми думаємо, що це така очевидна річ. Мова і культура – частинка ідентичності. Але це не очевидно. Зрозуміти, що це основна ідентичність нашого народу,
не так просто, бо нам дуже довгими роками це прибирали, давали нам другу ідентичність, давали нам другу мову, давали нам все інше. І це велика робота нам зараз казати, що мова і культура – це наша ідентичність. Тому і це була Львівська область, прямо село, і тому це дуже був, де був Радянський Союз, Казахстан, Радянський Союз, військове місто, де був єдиний народ, і, не знаю, ікра в магазинах, тому що це було військове місто, і ніхто ні в чому, всі будували комунізм, і там яскравий був комунізм, от реально, якщо говорити про почуття людей, які жили тоді, то там були приклади комунізму. Це, в принципі, було все, і народ ні про що не переймався, і вони собі просто насолоджувались життям. А потім ви переїжджали зовсім в інше місце, це було село, і ви подали туди на довгий період, бо дідо, бабці, вони були вчителями, водили нас до школи, ми там були досить довгий час, я маю на увазі, з ними, до того, як ми вже пішли в школу. І ви почали бачити, що є якісь такі речі. І в мене було завжди задумався, а навіщо ці колядки, а навіщо ці вистави, а навіщо цей вертеп, а навіщо це свято, а навіщо церква. Так? Всі основні питання, вони були пов'язані з першим місцем. Друге, це, звісно, момент, коли я зрозумів, що технології змінюють світ. І це було таке неймовірний інсайт в університеті, так, особливо коли займалася автоматизацією, я настільки зрозумів, що це точно майбутнє. І дивись, ми там 27-8 років, як ми завершили університет, і ми зараз говоримо про ту ж автоматизацію, тільки в іншому форматі. Так, і це неймовірний був інсайт. І я тоді прямо на першому курсі університету я зрозумів, що це найкращий вибір, який ми могли зробити з точки зору вибору своєї спеціальності. Це технології. Ось і це було краще. Потім ще, звісно, коли великий гігант долучився до, скажімо так, моєї долі, то це сказало, слухай, в тебе тепер неймовірні можливості, і це залежить в більшості від тебе. І коли ми говоримо зараз з точки зору, коли мене питають в КМБС, а як треба працівників надихати? А ніяк. Так? Тому що працівник має бути натхнений, він має розуміти, що його надихає, які ідеї, ви маєте його підтримувати. Наше завдання як керівників – робити працівників щасливим, розуміти, що їх надихає, підтримувати їх натхнення. Груба формула успіху. І тому моє завдання було надихати компанію Cisco. Не тільки надихатись компанією Cisco, її інноваціями і технологіями, а й надихати, щоб всі казали, вау, дивіться, це ж круто, що вони там роблять, це круто, що вони цього досягають, це круто, що вони можуть це зробити, це класно, що вони так швидко і так далі. Тобто є дуже багато аспектів і моментів, де ми можемо надихати великих технологічних гігантів, і тут не потрібно такого мати якийсь комплекс меншовартості, що ми цього не можемо. Ми можемо. Реально, нам тільки треба поставити собі таку задачу і можемо надихнути будь-яку глобальну компанію. Тепер ми прямо повинні це робити. Так, друге, книжка. Яка зіграла найбільшу роль? Так. Однозначно, це книга Ільяху Голдрата «Мета». Це про операційні процеси і систему мислення. Найбільшим моїм прогресом в мисленні це було побудова чи системне мислення. І якщо ми знаємо з точки зору операційної діяльності, є дві найвідоміші книги. Одна «Мета», друга «Лін», там чи «Шлях Тойоти». Це прям було те, чого мені не вистачало, як системно побудувати своє мислення, тому що коли ми говоримо про ідеї, ми можемо таке щось набудувати і таке намріяти, що воно ніколи не приземлиться. Сила ідеї в тому, що вона реалізується. Тобто я не називаю ідеєю те, що не реалізується. І тому системне мислення, воно дає відповіді на два важливих питання. Перше, чи достатньо того, що ми робимо, щоб реалізувало цю ідею? І друге, чи це необхідно? Тому що ми дуже багато можемо робити зайвого, чого взагалі не буде нам давати досягати цього результату, або воно зайве для того, щоб досягати цього результату. І це дозволило мені робити тільки ті речі, які нам
необхідні і достатні. І я зараз до сих пір в цій формі живу. Це перше. Друге, що ця книга дала, це розуміння ключової проблеми. Так, от ключова проблема, наприклад, уявіть собі, працівник постійно спізнюється наприклад, на наради. Це ж проблема не в тому, нам не треба вирішувати те, щоб він не спізнювався і казати, слухай, якщо ти спізнишся, буде штраф, бо це проблему не вирішить. Є щось інше, що працівник хоче вирішити, спізнюючись. Наприклад, показати, що він чимось незадоволений, для прикладу. І коли ви розумієте, що він чимось, ви вирішуєте цю ключову проблему, і вирішується абсолютно все. І от теорія обмежень якраз про те, щоб знайти цю ключову проблему, вирішити її в корені. І тоді дуже багато небажаних явищ, які в нашому світі чи в нашому житті існують, вони просто зникнуть, а не скільки зусиль треба, щоб там 100 небажаних явищ виправити в нашому житті. Це дуже багато зусиль. А Голдард каже, дивися, давай подивимося на ключову проблему, її вирішимо, хоча тут також дуже цікавий баланс Ісхака Адізіса в тому, що він каже, слухай, поки ми будемо шукати ключові проблеми, пацієнт може вмерти, і це вірно. Тобто нам треба якийсь базовий рівень підстрахувати, щоб він підтримати його і тоді знайти ключову проблему, її вирішити і позбутися дуже багатьох проблем в цілому. От я прихильник знаходити оцю ключову проблему і позбуватися дуже багатьох негативних явищ в моєму житті. І це основний інструмент мого лідерства, в тому числі в роботі з людьми. Тобто я хочу розуміти, що реально відбувається, а не те, як вони себе поводять. І третя людина? Основна? Яка тебе найбільше надихнула або вплинула на якесь твоє дуже важливе рішення? Це по житті ми розуміємо, що це не може бути там 1, 2, 3. Мені дуже важко виділити якусь одну. Але, по-перше, я хочу сказати так, що моя еволюція по натхненню, вона відійшла від людей до ідей. Тобто більшість я зараз надихаюсь ідеями, а не людьми. Тобто прям ідеї, які можуть виникнути, ідеї, які реалізуються на ринку. Так, наприклад, коли ми говоримо про Дію і Михайла Федорова, хто мене надихає, Михайла Федоров чи Дія? Мене більше надихає Дія, хоча зробив його Михайло і його команда, тому що навіть ми бачимо, що Михайла немає, а Дія далі існує. Тому нам потрібно надихатись і думати про ідеї, які потім реалізуються. В принципі, можемо виказувати, і в нас основна цінність, ми можемо виказувати думки, правда ж? Ось тому моя думка, що вона була зроблена хай Міністерством цифрової трансформації, і Дія далі існує, і так і шлюб онлайн буде існувати, так? Тому нам треба думати над якимись ідеями. Якщо ми говоримо про людей, які дуже сильну роль відіграли в моєму житті, то їх було декілька, або тими людьми, які зараз надихаюсь. В основному моє становлення як працівника Cisco, як менеджера, це, я не знаю, можливо... Як людини, мені цікаво більше. Як людини, це однозначно мій дідо. То це однозначно. Це історія про культуру і те, що він робив для культури, для селища, для вертепів, для всього, це було неймовірно. І це точно його основна роль встановлення мене як людини. Як менеджера це Олег Боднар, тому що я ти його знаєш, так довгі роки з ним працював, і це була неймовірна наша співпраця, і, можна сказати, всі основні аспекти це були сформовані в співпраці з Олегом Боднаром. А зараз технологічно мені дуже подобається, як компанія Cisco еволюціонує в своєму розвитку внутрішньо. Так, ми, наприклад, в нас функція HR, вона еволюціонувала до Impact. Тобто ми зараз використовуємо прямо слово «імпакт», це наша ДНК вже. Тобто ми все оцінюємо тим впливом, який ми маємо. Цифровим впливом, соціальним впливом, технологічним впливом і так далі. І в нас є жінка, яка Chief Impact Officer. І під нею вона прямо рівень CEO-1, це Френ Кацудас. І вона відповідає і за розвиток людей, і за розвиток ідей, за цифровий офіс, за соціальний вплив, за призначення компанії і те, як здавалося б, бо хтось може сказати, що там
місія компанії чи її призначення, як воно може стосуватися того, наприклад, що ми там напряму. І настільки класно пробудовано від призначення компанії до того, що ми робимо в кожній країні, і ми кожен розуміємо, що ми маємо робити. Уявіть собі, в компанії, які там працює під 100 тисяч людей, всі працівники розуміють призначення, і призначення визначає те, як ми працюємо в кожній країні. Тобто те, як це було в компанії Cisco, це просто неймовірно. І те, як вони працюють з урядами, і другий – це Chief Innovation Officer, наш Гай Дідріх, і це, як вони вдвох працюють з урядами, з країнами, з світом, як вони можуть визначати, навіть впливати на розвиток тієї чи іншої країни. Це прям неймовірно. У мене, знаєш, навіть деякі думки, а що важливіше, така крамола, так? Я як громадянин України чи я як працівник Cisco? Що більше мене визначає? Я працівник Cisco і змінюю Україну, чи я громадянин України, наприклад, змінюю Cisco, і це завжди така постійна мої думки, тому що тут немає такої правильної відповіді. Я, звісно, що в першу чергу ідентифікую себе як українець, в другу чергу, але настільки цікаво спостерігати, як перебудовується всесвітній, скажімо так, ландшафт, що в більшості зараз люди, які працюють в великих компаніях, вони себе більше ідентифікують, починають більше себе ідентифікувати як працівникам великих компаній. Це такий трішечки, можливо, навіть тренд, так, відхід, тому що для Штатів культура, звісно, важлива, але вона набагато коротша, наприклад, ніж культура і історія України. Ось тому там це швидше приживається. Тобто я працівник Cisco, чи я працівник Microsoft, більше твоя ідентичність, ніж ти громадянин Сполучених Штатів. Ось тому це також дуже такі цікаві думки. Дуже цікаво. Дуже дякую тобі за твій час. Я слухала Володимира і думала ось про що. У нас є два способи говорити про технології. Перший – злякано, вони нас замінять, вони псують дітей, все пропало. Другий – захоплено, ще один додаток, ще одна модель, ще одне диво. Обидва способи мають одну спільну ваду. В них немає людини. І найцікавіше в Володимирові те, що чоловік, який може годинами говорити про мережі, штучний інтелект, кіберзахист, найбільше світиться тоді, коли пояснює і говорить про людину. Ми звикли думати, що інфраструктура країни – це кабелі, сервіси, дата-центри. Насправді інфраструктура – це люди, які вміють пояснювати. Технологія змінюється кожні 1,5 роки. Не змінюється тільки те, що хтось має пояснити її іншій людині. Терпляче, зрозуміло, без зверхності. І поки такі люди у нас є, ми впораємося з будь-якою наступною хвилею. У цьому каналі ми говоримо про людей, які перестали узгоджувати себе з чужими очікуваннями. Від керівника глобальної компанії очікують, що головним для нього буде результат. У Володимира головним виявився момент, коли інша людина зрозуміла, стала щасливішою. І це, як на мене, значно більша амбіція. Володимире, дуже дякую тобі за твій час, за твоє інтерв'ю і за те, що ти поділився своїм досвідом і знанням з нами. А ви підписуйтесь і до наступного епізоду. Дуже дякую за запрошення. І я думаю, людяність буде перемагати в цьому світі, не технології. Якщо вам був цікавий цей випуск, підтримайте його та поставте вподобайку, підпишіться на канал і натисніть дзвіночок, щоб не пропускати нові епізоди. Це справді допомагає YouTube рекомендувати відео на каналі «Між рядками» більшій кількості людей, яким ця тема може бути цікавою. Дуже дякую вам за вашу підтримку.